Дорогі браті і сестри, ці дні Великого посту церква закликає людей виконувати діла милосердя. Завжди церква залишається з людьми в будь-яких ситуаціях, і в радості, і в турботах світу цього. І кожен з нас, переживаючи кризові часи, переживаючи випробовування, завжди приходить до Бога і розуміє, що ті справи, які людина може вчинити, і від чого залежить праця людини, людина повинна виконувати. А від чого, що не залежить від людини, передаємо завжди у руки і в промисел Божий. Дорогі браті і сестри, стараймося не підпадати під спокуси, стараймося молитися не тільки у храмах Божих, але й у домашній церкві, тому що церква домашня, вона також має значення для людини. Тому що в цій церкві, у сімейній церкві, ми також спасаємося. І коли виконуємо заповіді Божі в ділах милосердя, кожен з нас виконує те, що Господь до нас поклав, і за це ми повинні будемо дати відповідь перед Богом і перед людьми. У час карантинних заходів церква закликає молитися в домашній церкві. У храму Божий священнослужителі звершують святу літургію. У цей час карантинний без участі прихожан. І молимося за весь світ і за суспільство, щоб всі збереглися у здоров'ї, в мирі і у Божому благословенні.